Всім доброго дня! Звати мене Лариса. І ви знаєте, сьогодні я хочу записати таке відео для тих гортензіманів, які тільки почали любити гортензії. Ви знаєте, з мого досвіду за 5 років в нас така рослина, як гортензія, вона взагалі була не популярна і про неї дуже мало знали людей. В мене, я навіть вам можу сказати, не треба далеко про щось ходити. Я живу, у мене частний будинок, я живу, значить, на переулку. І я можу вам сказати, що на моєму переулку взагалі ні в кого немає гортензії в подвір'ї. От слова зовсім. Якщо піти в ту сторону, ні в кого немає. Якщо піти в ту сторону, ні в кого немає. Ні по ту, ні по ту сторону. Це що говорить? Що це рослина, яка про неї дуже мало знають. І вона ще не набрала того піку популярності в Україні, який може бути, наприклад, років через 5. І тому така місія, як в мене і в других людей, розповідати вам про гортензію, як її вирощувати, як за нею доглядати, як її живцювати, поливати, кормити. Ну, в принципі, от, що з нею, з цією рослиною треба робити. І ви знаєте, коли я висадила стронка Нобель перву у себе за воротами на переулку, люди мені, чую, дзвонять в калітку і говорять, що це у вас за краса. Тому що люди її ніколи не бачили. Може, бачили десь на картинці. Багато у нас гортензії іноді привозять епіцентр і продає живцями, вже такими горщиками, от, з Голландії. Ну, це ж не всі люди ходять в епіцентр і всі люди дивляться там, що там продається. Там і взагалі рахували, що ця гортензія, вона більше як кімнатна рослина. І от уже, я думаю, що в прошлому році, ще рік назад, 2 роки назад, в нас гортензія стала набирати популярність між садоводами-любителями. І люди стали її купувати більше і починали вирощувати. Гортензія є крупнолисна, дрівовидна, волотиста, черешкова. Ну, сама популярна – це волотиста гортензія і крупнолисна. Потім йде дрівовидна, там не сильно багато так сортів, як, наприклад, волотистої гортензії, і черешкова. Черешкової гортензії в мене взагалі, вона в мене одна, патіоляріс, черешкова, а всі остальні в мене дуже багато. У мене зараз нараховується більше 200 сортів гортензії в мене на подвір'ї. І ви знаєте, сьогодні таке відео хочу іменно для початківців сказати такі факти, бо вони, ну, дивлячись по тому, які запитання мені задають приватний вайбер, а група в нас є в вайбері, така цікава група, і ссылка на цю групу під цим відео є. Там є ссылка на вайбер, інстаграм, каталог і телеграм-канал. Люди, коли, наприклад, дивляться моє відео, у нас відео вже дуже багато на ютуб-каналі, іменно про гортензію, про сорти, які ми в прошлому році отримували їх. В прошлому році ми отримували такі гарні сорти з Голландії. Це Касіопея, Пандора, Чорний Рицар. Ну, багато гортензій отримували. Вони квітували. Вони були дуже-дуже гарні. Там були дуже гарні такі горщики. І я ділилася з вами цією красою і показувала їх. І от ви знаєте, люди, які взагалі не мають уявлення, що таке гортензія, як вона розводиться і взагалі те, вони приходять до нас в групу і починають мені писати, я хочу вас купити
таку-то гортензію, таку, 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 і це ту, яка була показана, яка була привезена з Голландії в прошлому році великими такими горщиками. Це там горщики 5-літрові, 7-літрові. І от уже в цьому році люди хочуть, щоб вже вони хочуть її купити, але вони хочуть купити її не з Голландії, а хочуть купити в мої наживцьовані живці. Любі мої українки, любі мої гортензі-мамочки. Ви знаєте, ну діти навіть так не рождаються. Все одно треба якісь 9 місяців, розумієте? Зачати дитину, виносити її і родити через 9 місяців. Точно так же і рослина. Ви знаєте, проще, наприклад, вирощувати петунію. І проще вирощувати популярні калачики, як то кажуть, да? Пеларгонію. Її можна живцювати круглий рік, і так же само петунію також можна вирощувати. Якщо у вас є всі умови, парникові умови, вона 3 місяці і петунія вже готова, і вона вже квітує, що саме головне. Гортензія трошки ні, любі мої, трошки ні. Наприклад, волотиста гортензія, перший рік вона квітувати у вас не буде. Це буде маньонічкий саджанець, такий, якщо ви його наживцюєте ранньою весною, то він у вас на осінь квітувати не буде. Він у вас буде тільки квітувати такою малесенькою квіточкою аж на слідуючий рік. Що можна сказати і про крупнолисну гортензію? Треба рік часу, щоб виростити гортензію. А ті сорти, які, наприклад, ми купуємо з Голландії, ми купуємо для чого з Голландії? Іменно колекціонери. Для того, щоб її розвести спочатку собі. А потім уже, коли будуть надлишки цієї гортензії, ділитися з вами. І от, наприклад, у мене дуже багато замовлень на гортензію Касіопея і Пандора. Просто, ну, мені просто пишуть Viber, це, ну, просто, ну, можна купити. Також Чорний Рицар. І ще якась, не пам'ятаю, якась гортензія, які оце, ну от просто вони дуже гарні були, кольорово красиві відео, які зняті були в YouTube каналі, і люди пишуть. Дивіться, любі мої, я їх некоторі поживцювала. Мало того, що вони дуже погано живцюються, тому що вони дуже перекормлені в Голландії, але вони у мене укорінилися. І я їх хочу розвести собі спочатку. Для того, щоб розводити гортензію, треба мати маточники. Маточники – це, наприклад, не просто він його мати треба один. Маточник – це так само, як і що називають маточник, тому що ми з нього, він навіть не квітне, цей маточник, якщо це його ми хочемо розвести. А чому він не квітне? Ми не бачимо в нього квіток, тому що ми постійно зрізаємо гілочки і укорінюємо. І цей маточник, він взагалі не квітне, він тільки всі одростки, які він дає, він живцюється, живцюється і на укорінення йде. І таким чином, якщо ви купили з Голландії рослину, вона велика, то ми починаємо її тільки живцювати, наприклад, на слідуючий рік. Більш-менш нормально. Так от для того, щоб я теж хочу дивитися тою красою, яку він починає якою ця рослина повинна квітнути весною, да, от влітку, я хочу її бачити. То для того, щоб в мене ця рослина квітла, то мені треба зробити, виростити свої маточники, свої. Як правило, це проходить рік. Рік проходить. І таким чином, що я хочу цим відео вам сказати, любі мої гортензі-мами, що якщо є у вас можливість купити готову велику рослину, яку це нові сорти, це, розумієте, це новий сорт, який ви хочете собі купити. І якщо він є, у вас можливість купити його голландський, ну, то ви не пожалійте кошти і купіть його голландський собі.
І якщо ви хочете ждати, щоб коли появиться масово на Україні цей сорт, це пройде приблизно 2 роки. Як правило. Тому що, наприклад, всю гортензію, яка я отримувала і купляла в прошлому році, в цьому році, і вона, якщо й буде до продажу, то її буде буквально дуже-дуже мало. Дуже-дуже мало. Тому що гарні саджанці я залишаю собі для того, що в мене були маточники свої, вже українські, які вже родилися на українській землі, які не закормлені, які дуже гарно потім живцюються. Мало того. Я завжди тестую любий сорт гортензії, як він буде зимувати у нас на Україні, як він буде укорінюватися, яка буде квітка, як його треба підкисляти, чи треба підкисляти. Ви розумієте, це іде, тому що коли ми отримуємо гортензію з Голландії, там дуже проведена велика робота в плані підкормок. Ми ж так не підкормлюємо свою рослину, правда? Ми її висадили в землю і все. Трошки і підкормлюю її не так, як підкормлюють її у парниках. Тому що практично в Голландії вся гортензія, вона вирощується в парнику. І для цього я, наприклад, отримавши гортензію з Голландії, я її, наприклад, хочу протестувати. А може вона потім мені не сподобається? А може в неї гілки не держаться? А може кущі розвалюються. Розумієте, оце таким чином я хочу собі свою колекцію залишити іменно ту гортензію, яка по всім параметрам, по 5-бальній шкалі мені підходить. Мені подобається вся гортензія, яка не лягає, в якої не розвалюються кущі, в якої велика квітка, в якої красива квітка. Або якась вона різнокольорова, або вона, шапка в неї самої гортензії якась дуже цікава. Я хочу залишити собі в колекції іменно ту гортензію, від якої я можу сказати, що там вона іде по 5-бальній шкалі. А просто мати якийсь сорт гортензії, тому що він новий, тому що він там тільки появився, то у мене, ви знаєте, взагалі нема бажання його тратити на нього час, його живцювати. Так що вся гортензія, яку, наприклад, я отримала із Голландії в прошлому році, вона буде тільки в цьому році живцюватися весною. І в цьому році її, може, якщо і будуть якісь надлишки, то вони будуть тільки осінню. Чому ми, наприклад, колекціонери гортензії, завозимо для України саджанці з Голландії, де ви також можете її купити і собі починати розводити. Точно так же живцювати. І от коли ви купите вже саджанець хоча б в 2-літровому горщику, і ваша кума, сусідка, подруга, мама скаже, наприклад, там, я хочу таку гортензію, коли ти можеш мені її продати. І тоді ви тільки б мене поймете. Знаєте, я дуже люблю, коли вона квітне. Я її взагалі, чесно вам скажу, не дуже люблю живцювати, обрізати. Але так буває, що я отримала гортензію, обрізала її, а вона взагалі не прижилася. Тому що вона закормлена з Голландії. І мені так жалко, що я і сама не налюбувалася її красою. Поживцювала, викинула. І ви знаєте, от в цьому році я не буду цього робити взагалі. Я не буду більше знущатися над красою, яка в мене квітне. Я буду тільки живцювати ту гортензію, яка вже мої маточники, які вирощені тільки для живцювання. А самі кущі, оці гарні, які в мене вони є, зараз більше 200 сортів, я їм дам квітнути в цьому році. І буду показувати вам іменно сортність гортензії, її недоліки, її, наоборот, якісь прелісті, як кажуть, цього сорту.
Я хочу це вам показувати. Я хочу вам показати. Ви знаєте, от заходячи в YouTube-канал, я буває так хочу подивитися про сорт гортензії. Не знаходжу я тої інформації, яка мені потрібна. От, наприклад, зараз, в даний час, всі хочуть цього чорного рицаря, да, гортензії. А ви бачили, вообще, взагалі, як він квітне? В Ютубі є така інформація? Як він починає, який він всередині, який він кінці, чи пагони падають, чи пагони стоять, чи яка квітка в розпуску, як вона міняє колір. Ви бачили це? Ні, ви не бачили. Тому що всі, як правило, її купили і починають її різати, живцювати, і не показують оцеї краси, не показують краси квітки. Точно так же і Пандора, точно так же і Касіопея. У мене, наприклад, на YouTube-каналі дуже гарно показана вам гортензія крупнолисна, яка називається мінлива, перемінчива по-російськи. Багато там писали, що нема такого сорту. Я не знаю, є такий сорт, немає такий сорт. Ну, вона була в нас без назви, але ми коли по всім параметрам її почали по всім, маркерам дивитися цю гортензію, то ми определили, що це іменно ця перемінчива, яку ми знайшли в Ютубі. І вона так у нас і є мінлива. Ми її так найменували мінлива, і буде вона в мене так мінлива, що б ви там не робили. Я вам про неї показувала, вона дійсно вже, ви знаєте, вона дійсно вже в Україні про неї знають, що вона ремонтантна, як вона квітне, як вона починає квітнути, як вона окорінюється. От таким чином я хочу вам розповідати про всі сорти гортензій, які мені подобаються. І щоб ви знали, щоб ви могли, наприклад, відкрити YouTube-канал і подивитися. Але для того мені треба, щоб в мене були ці кущі, які в цьому році квітнуть, і вам їх показувати. В мене зібрана колекція більше 200 сортів крупнолисної гортензії. І я вам хочу в цьому році це все показати. А живцювати я буду цю гортензію тільки ту, яка в мене є, по 2-3 кущі. От, наприклад, один кущ у мене квітне, а 2 кущі я живцюю. Мені не жалко, я буду живцювати і буду вам продавати надлишки цих живців. А основні маточники, ті сорти, які в мене великі, я їм дам в цьому році квітнути. І ви знаєте, наприклад, якщо замовлення в мене є на гортензію червона неокривна, є така в мене гортензія, то вона в наявності, не те, що даже в наявності, вона, ну, по замовленню, її треба наживцювати мені десь приблизно 500 штук. Я не в состоянні це все зробити. І в цьому році в мене посаджений великий кущ, в землі він зимує, весною я вам покажу. О, дай Боже, щоб він все було добре. І я хочу... Я в цьому році іменно набрала гортензії червоної, під яким сортом, я думаю, вона повинна бути. Я хочу я хочу її підтвердити сортність цієї гортензії. І я не хочу, щоб вона була без назви, я хочу зробити її з назвою. І таким чином ми в цьому році замовили 6 сортів гортензії з Голландії, червоної, яка буде моя гортензія, вона буде ідентифікована по сорту. Вона вже не буде йти як безім'яна, вона буде йти з сортом. І таким чином ми в цьому році замовили 6 сортів. Я так думаю, що один із тих 6 сортів ця гортензія буде відповідати. І вона буде в нас в наявності до продажу з Голландії. Моя червона неукривна. Але вона буде вже підтверджена сортністю.
Але будуть живці із Голландії. Так що, хто хоче, бажає купити, будь ласка, замовляйте. Замовлення ми приймаємо в Інстаграмі, ссилочка буде під цим відео, в Вайбері і в Телеграм-каналі. Всі ссылки під цим відео. Переходьте, вони виділені другим кольором, нажимайте і переходьте до нас за посиланням. І тому хочу ще раз вам сказати, що гортензія так не рождається, як другі рослини. Її треба виростити. І знаєте, я в цьому році, в прошлому році мене я просто там живцювала цілу зиму. В цьому році в мене якось такого бажання чогось немає. Мабуть, я вже перегоріла. І я бачу, що по всім параметрам немає того смисла живцювати цілу зиму гортензію, тому що особливо волотиста, вона стає старим дідком літом. Що б ви мені там не писали, як ви не мені, як кажуть, не ігнорували те, що я вам мовлю зараз, але гортензія, яка наживцьована до волотиста до лютого місяцю, вона не має росту в неї в цьому році, наприклад. Якщо ви живцюєте її листопад, грудень, січень, вона у вас у липні стане старим дідком. І буде такий старий дідок, невірний такий, старенький, маленький, натоптаний, без росту. Це вже провірено, і це вже не тільки я вам це говорю. Якщо ви хочете набити своїх шишок, будь ласка, набивайте. Поки ви знаєте, людина не пройде, поки сама це не попробує, її не можна це доказати. Так що, я даже вам рекомендую попробувати це зробити, щоб ви точно були впевнені в цьому. Крупнолисну гортензію можна вже живцювати, і ми починаємо живцювати уже древовину. Но є багато різних способів живцювання, і один і в цьому році, у мене є багато відео за прошлий період, за прошлий рік, але іменно в цьому році я вам буду показувати по одному відео, яке я вибрала лічно для себе по живцюванню гортензії. От вже змонтоване відео, як ми починаємо живцювати древовидну гортензію, потім буде крупнолисна. Це іменно той метод живцювання, який мені більше всього подобається. Іменно пізньою зимою. Ви поняли? Це іменно пізньою зимою. А весняне живцювання, весняне живцювання, всі його знають, але теж там я зроблю вам теж відео, воно буде написане «любимий спосіб». Так що, якщо у вас на просторах Ютуба попадеться «любимий спосіб», то я вам рекомендую його подивитися. Тому що способів живцювання гортензій дуже багато. І брунькою, і живцями, і стволиками, і, коротше, там по-разному. Хто як хоче, так і живцює. Як то кажуть, кожен вибирає собі той метод, який йому більше подобається. Так що, я думаю, що ви зрозуміли, мої любі гортензіманочки, початківці, щоб ви не обіжалися, коли я вам пишу, що нема в наявності і не буде цього сорту. Я думаю, що я вам досконально все розповіла, чому буває то, що ви хочете, його немає в наявності. Якось так. Ще раз наголошую, що якщо ви любите рослину і хочете її вирощувати, то і хочете, щоб у вас той сорт був дійсно тим сортом, якщо було красне, то красне, червоне, то червоне, зелене, то зелене, так називаємо, да? То треба купляти гортензію у провірених колекціонерів або з Голландії. Хоча з Голландії теж бувають такі, що трошечки щось вони там десь начудили, але це дуже-дуже-дуже рідко. Як правило, голландці дуже відповідальні, і вони
ви отримуєте з Голландії іменно той сорт, який ви замовляли, який ви купили. І точно так же у перевірених колекціонерів. Тому що у нас на Україні просто 99% гуляє гортензії, яка не відповідає сортості. Особливо волотиста. Це просто якийсь жах. Жах любі мої гортензії мене. Жах. Що саме цікаве, їх продають розплідники, які мають свої сайти у нас в Гуглі, які мають YouTube-канали свої, і які продають гортензію, яка не відповідає взагалі сортності цієї гортензії. Так що вибирайте собі перевіреного заводчика, перевіреного колекціонера, розводчика гортензії і купуйте в них. Купуйте гортензію з Голландії, не жалійте на це кошти, тому що ця рослина, вона заслуговує на гроші, які ми тратимо. Тому що вона дуже красива. І робимо Україну дуже квітучою. І ми переможемо. Перемога буде за нами. І буде в кожному, на кожному подвір'ї буде гортензія. Бо вона це заслуговує. Як на мене, ви знаєте, я дуже любила троянду. У мене троянди було, не знаю, там 40 кущів троянди у дворі. Зараз залишилося 2. Думаю, що я рахую, думаю, скільки в мене зараз троянди. Ні, не 2, 5 сортів, 5 кущів гортензії, і це плетиста. І на подвір'ї у мене на вулиці у мене висаджена там дуже троянда. А так у мене 200 сортів гортензії. Я думаю, це, мабуть, ще не приділ. Ой, я думаю, не знаю, в мене скоро чоловік з дому вижене. Але в мене буде дуже-дуже-дуже гарно. Я хочу релаксувати між цими квітами. Я хочу просто так ходити і милуватися її красою. З чого і вам цього бажаю. Так що дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, поставте вподобайку. Ще, ви знаєте, такий анонсик, ще хочу зробити відео по коментарям, які в мене там є записані коментарі, які ви мені пишете. Дуже дякую, що ви пишете мені в YouTube-каналі. Іменно цікаві коментарі, я хочу зробити вам таке відео, відповіді на ваші коментарі, на ваші запитання. Бо там є такі питання, які б я б хотіла вам більш докладніше розповісти, а не просто написати якусь відповідь, 2-3 речення. Так що... Скоро зроблю вам таке ще одне відео. Так що всім ще раз дякую. Чекаємо перемоги, чекаємо весни. Слава нашим Вооруженим Силам України. Ще раз дякую.